Привіт, шановні глядачі каналу YouTube Чуча TV. Сьогодні у нас дуже цікаве відео. Воно стосується ЧПУ, фрезерування. А як ви знаєте, я відкрив нову тематику і буду поступово вам розказувати про ті чи інші доробки та лайфхаки. В попередньому відео я розказував саме про ось такий чудовий станочок, який я купив у Олександра Проскуріна. Це дійсно крутий чувак, який розробляє просто круті станочки, високоточні, дуже точні. Я на них роблю різні моделі, деталі, із алюмінію в основному. Олександр, респект. Реально величезний респект. Для даного станочка, тому що я працюю якби такі от квартирне приміщення, офісне. Але все рівно воно дуже галасно працює, цей станочок. І тому я зробив ось такий, спроєктував корпус для нього. Це дуже добре гасить будь-які вібрації та шуми. Але сьогодні річ піде саме про лайфхак. Досить цікавий лайфхак, який вам дозволить, як кажуть, отримати кращу якість і легшу обробку вашого металу. Дана модернізація стосується саме шпінделя. Це ось такий невеличкий вентилятор, який я спроєктував особисто. Зробив все по технології. Він тут досить тонесенький. Я його збільшив по діаметру, вже поставив на шпіндель. І він відпрацював у мене вже майже 2 доби. Дуже задоволений результатом. Навіщо це потрібно? Як ви вже бачили в попередньому відео, я встановив масляний туман. Тобто ось такий обдув повітрям, плюс масло додається з баночки, яка стоїть позаду. Таким чином у нас розбавляється стиснене повітря з маслом і відбувається такий ось масляний туманчик, завдяки якому обробка металу відбувається набагато легше. Але в процесі роботи виявилась проблема. Адже стружка, яка знаходилася всередині, вона не завжди здувається ось цим стисненим повітрям та масляним туманом. Тому, щоб не було зайвої стружки на деталі і це не заважало обробці, я і спроєктував ось такий цікавий вентилятор. Він ставиться саме на головку нашого шпінделя, одягається досить плотно, жорстко. Він гарно роздрукований і завдяки цьому тут у нас гарний баланс, нічого не збивається, тобто не треба, як кажуть, регулювати баланс шпінделя. Тобто тут питань немає. Саме головне – це ефективність роботи даного вентилятора, наскільки він ефективний. Якщо чесно, він навіть дуже ефективний, надто ефективний. Іноді мені здається, що його треба зробити ще меншого діаметра, зменшити кількість лопастів, тому що він здуває все. Подивіться, який чистий в мене стіл. Я хочу сказати, що у мене після обробки стіл он такий. Он, бачите, як там позаду все. І якщо, наприклад, сюди покласти ось так, давайте навіть засипемо всередину стружечку, включимо оберти, ми побачимо, що буде відбуватися. Це все розлетиться в сторони. Тобто це набагато ефективніше, аніж навіть ось цей обдувчик. І ось подивіться, як здмухує повністю все. Нічого не залишилося на моделі. Чистенько, гарненько і, звісно, в шпінделю легше працювати. А саме головне, фреза менше тупиться в процесі роботи. Адже стружка, вона також може трошечки впливати на різ нашої фрези. Зараз при такій роботі з таким вентилятором жодних проблем, жодних нюансів. Вже 2 доби відпрацював він. І я дуже-дуже і дуже задоволений. Ось такий лайфхак, я сподіваюся, подобається і допоможе хлопцям-фрезерувальникам. Як бачите, він може використовуватися і на ЧПУ, і на ручних фрезерних станочках. На цьому буду з вами прощаватися. Не забудьте підписатись на канал. З вами був Макс. Всім добра!